Вітаю у прямому ефірі «Таврійські новини» у студії Оксана Хлібус. Кореспонденти Суспільного продовжують стежити за перебігом подій в місті та області. Кримського татарина Едема Бекірова перевезли з Сімферопольського СІЗО до лікарні імені Семашка на обстеження. Повідомляється на сторінці у Фейсбуці «UA Новини» з посилання на уповноважену Верховної Ради з прав людини Людмилу Денісову. За її словами, у медзакладі Бекіров пробуде 2 тижні. Нагадаємо, російські силовики затримали кримця Едема Бекірова 12 грудня, коли він в'їжджав на півострів, щоб відвідати матір. Згодом його передали ФСБ, а підконтрольний Кремлю суд вибрав йому запобіжний захід у вигляді отримання під вартою. Бекірова закидають транспортування і розповсюдження понад 10 кілограмів тротилу і 190 бойових патронів. Захист чоловіка наполягає, він фізично не міг зробити, бо хворий на цукровий діабет, переніс інфаркт, операцію на серці і ампутацію ноги. Проживає у Ганічеському районі. Ми будемо стежити за перебігом інформації і дивіться її оновлення на нашій сторінці у Фейсбуці. Херсонський кардіологічний диспансер залишився без кардіостимуляторів. Держава не дала грошей на їх закупівлю. Про це кореспондентам Суспільного повідомив головний лікар диспансеру Олег Мазурях. І додав, що минулого року Міністерство охорони здоров'я не поставило жодного кардіостимулятора. Їх придбали за гроші обласного бюджету. Запаси, які залишилися з 2018-го, 3 апарати, встановили хворим на початку січня. Вчора прооперували останнього такого пацієнта. Ви розумієте, що це, як кажуть, раптово виникає. Сім'я не готова зразу знайти такі кошти. Саме простий кардіостимулятор для пацієнта у віці 65-75 років на сьогоднішній день коштує 21-23 тисячі. Залежить від виробника. Це саме простенький. Далі по наростаючій йде 25, 30, 42, 56 і до 150 кардіостимулятори, які мають різні функції. 150 – це кардіостимулятор трьохкамерний, який стимулює серце, запускає сам, якщо воно, не дай Бог, становиться. Ну, слава Богу, що такі нам потрібні 3-5 на протязі року. А от однокамерні, я кажу, що їх треба мати хоча б 150-170, щоб спасати пацієнтів. У Херсоні рятують від замерзання зимовий ботанічний сад. Розташований він в Інституті зрошуваного землеробства. Минулого року тут висадили тропічні рослини, а в приміщенні немає опалення. Яких заходів вживають науковці, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Зараз у цьому приміщенні 11 градусів тепла, у грудні було 9, бажана температура 15 градусів. Відкривають двері та вікна із сусідніх приміщень, встановили 2 електродуйки. Деякі рослини накрили наметами з плівки. Розповідає, як рятують зимовий сад директорка Інституту зрошуваного землеробства Раїса Божегова. Дуже добре, що наш зимовий сад знаходиться внутрі якби приміщення. Тобто з усіх 4 сторін він огороджений будівлею. І тому, яка опалюється. І тому ми відкриваємо всі двері, вікна і якось намагаємось поповнити зимовий сад додатковим теплом. Крім того, в цьому році таких тривалих великих морозів ще не було, а ті заморозки, які були, ми тут своїми силами встановили 2 опалювальні системи, підтримували температуру, нижче ніж 9 градусів тепла вона не знижувалась, тому наші рослини майже всі збереглися. Директорка інституту говорить, що найбільше постраждали дерева, які привезли до ботсаду у дорослому віці. Їх транспортували з голим корінням без ґрунту. Раїса Божегова пропускає, що саме через це рослини погано прижилися.
Ми бачимо оці фікуси, які були пересаджені в дорослому досить і без кому землі. Це рослини, які були завезені з ботанічного саду, з Національного ботанічного саду імені Гришка з міста Києва. Тому, мабуть, переїзди тривали, мабуть, що вони були без кому землі, ґрунту. Мабуть, вони ще можуть відійти, а зараз вони якось так хворіють, скажімо так. Банани, ананаси, кавове дерево та інші рослини, які потребують не менше 20 градусів тепла, занесли до кабінетів і коридорів. Два у нас банан королівський і банан звичайний, які потребують більш високої температури, то ми зробили такі міні-теплички, щоб зберегти ці унікальні рослини. Ми намагались збирати колекцію цих рослин унікальних, які витримують досить низькі температури. Наприклад, у ці пальми в нас витримують до мінус, це вуличні пальми, які в Європі ростуть на вулиці, і витримують до мінус 5 градусів морозу. Встановлення системи опалення зараз у планах немає. Бракує коштів, говорить Раїса Вожегова. Опалення – це ще один такий досить фінансовий, затратний етап. Поки що в інституті немає таких коштів і такі статті затрат, щоб зробити опалення. Віялова пальма, з якої торік почали збирати колекцію, прижилася і почувається добре, каже Раїса Вожегова, директорка Інституту з рошовинного землеробства. Нагадаємо, у зимовому саду Інституту з рошовинного землеробства зібрали понад 300 рослин, 120 видів майже з усіх континентів планети. 300-тою стала японська мушмула, вона із сімейства яблуневих і єдина фруктова у субтропіках, яка цвіте восени та визріває ближче до весни. У листопаді науковці готувалися зберігати колекцію взимку і розказали про свої плани кореспондентам Суспільного. Цього року виповнюється 50 років зимовому саду. У 90-ті вийшла з ладу система опалення і колекція загинула. Зимовий сад був зруйнований майже в аварійному стані, і тому висотні роботи, в першу чергу, це укріплення цих основних колон на 1,5 метра в діаметрі і метр над землею, під землею. Прийшлося зробити такі бетонні стакани. На капітальні роботи за 2 роки витратили 4 мільйони гривень. Гроші надавала Національна академія аграрних наук та дослідні господарства. В бюджеті Інституту з рошовинного землеробства такі видатки не передбачені, розповідає Раїса Вожегова. Говорить, що зараз працівники установи шукають, як обігріти сад взимку. Висота атріуму – 12 метрів, і звичайні системи для цього не підходять. Системи опалення поки що немає, тому ми в першу чергу підбирали рослини, які більш холодостойкі, але на перспективу ми плануємо, мабуть, вивчаємо зараз питання сонячної батареї, щоб отаплювати сонячну радіацію, це зимовий сад. Є різні методи і окурювання, і вкривання якийсь агроволокном, більш чи менш холодостійкі фікуси, ми посадили їх біля теплотраси, де буде більш тепліше. Деякі рослини ми в вазонах, щоб була можливість їх зберегти, занести у приміщення. Всі металеві конструкції захистили від корозії, прогрунтували та пофарбували, дах пересклили. В оранжереї зробили нове освітлення, проклали доріжки і відремонтували фонтан. Це перший етап відновлення, говорить директорка інституту. Наступний – наповнення саду екзотичними квітами та деревами, гроші на які дають спонсори. Рослини розміщуватимуть в окремих зонах. Зліва від мене – це зона плодова, на якій представлені такі екзотичні культури, як гранат, лайм, червоний апельсин, фінікові пальми, 2 види бананів, звичайний та королівський, інжир. Справа від мене планується, вже деякі рослини є, це у нас буде японський сад. І основна рослина, яка присутня в японському саді, це бамбук, який дуже швидко росте, і, мабуть, за 2-3 роки він буде вже впиратися в нашу стелю. Ананас з Таїланду, кавове дерево арабіка з Японії, хвойна ероукарія, двоколірна азалія та пальма мільйонера стоять у кабінеті директорки інституту. Для них в саду і зараз зимно.
До вирішення проблеми опалення їх у ґрунт не висаджуватимуть. Після настання холодів сюди та в інші приміщення перенесуть рослини у вазонах. Так рятуватимуть їх від низьких температур. Андрій Усов, Владислав Купрієв, Суспільний, Херсон. Сьогодні, 15 січня, на 6 вулицях Херсона будуть перебої з водопостачанням. Цю інформацію оприлюднено на офіційному сайті Херсонського міського водоканалу. Працівники підприємства проводять роботи на вулицях Садовій 13В, Воронцовській 16, Алмазова 134, на розі Фрітаун та Садової, проспекті 200 років Херсона 21, на розі проспекту Ушакова та вулиці Маяковського. Наразі у мене вся інформація на цей момент. Бажаю вам гарного продовження дня. Більше інформації ви дізнаєтесь від моєї колеги Оксани Стравнової о 17 годині.